я захворів трошки. А ми так спали біля машини завжди. Біля бойової машини ми з відділенням своїм спали, там чергували, на сторожі стояли. Нас положили в палатку. Зранку стою, не то, що в мене холодні ноги, щось тече по ногах. Я нюхаю і чую запах пороху. І розумієш, нас просто обстрілюють. Зграду. Хлопці всі кричать, хто куди, хто під ліжка ховається. Бліндажів немає, нема де забігти, де ховатися копів, нема взагалі. Там викопти було нереально. Відкрив палатку, почав кричати, щоб медики підбігли допомогу. Їх не було. Якийсь хлопець бігав. Він забіг в палатку, почався їх виносити. Нас положили трошки біля БТРу. То я заліз за БТР з хлопцем. І у нас були уколи. Кожен свій укол був обезболюючий. Шпліц. Я вколов себе, потім ще товариш з боку поколов трохи. Поміг. Бігав старшина з замполітом нашим. То замполіт розносив уколи, давав, щоб я вколов. І речі збирав наші деякі. Ну там автомат хлопці все, щоб принести. Тож почала техніка горіти, боєприпаси. Все стріляло, всі переживають, всі бояться. Уперше під час проведення АТО обстріли з граду потрапив 19-річний Володя. 11 липня під Зеленопіллям загинули десятки його побратимів. Із них багатько від втрати крові вже після обстрілу, розповідає боєць. Адже до лікарні у Запоріжжі хлопців везли майже добу. У мене був накладений просто бінт. Він вже настільки затвердів тої крові, що вони не могли його розрізати. Казали, що він вже такий твердий, як гіпс. В нього достатньо тяжела скелетна травма. Там перелом голені і правої нижньої конечності, лівої нижньої конечності, тяжеле ранення стоп, вот, з формуванням великої гранулюючої рани, велика ранівая поверхність. До Дніпропетровська Володя приїхав уже після однієї операції. Ще кілька пережив у 16-й лікарні. Допомагали волонтери, бо мама приїхати не могла. Сама лежала у лікарні. Мене схватила нирка. Викликала швидку, вона швидка забрала, камінець застряв. Занесли мені там в сідницю якісь чи інфекції, чи що, не знаю. Почався абсцес. Ну, поки я там в урології, з урології зразу хірургія, це я в хірургії лежала. Зараз ми ходимо разом до одного лікаря на перев'язку. Про те, що сина поранили, дізналася зранку. Зателефонувала, аби спитати, як його здоров'я. Щойно змогла, приїхала до Дніпропетровська. На той момент Володю вже перевели до військового шпиталю. Тут жінка стала мамою Таною для всіх, хто лежав із її сином у одній палаті. У мене вже так є мій Федя, мій Саша, мій Сережа. Вона працює там, скажімо, не за одну, а за 5 санітарок. Вот. І воду гріє, і руки моет и умывает, и ноги им моет, помогает, в общем-то, перевязывать, ну, следит за ними, тому чаю, тому воды, тому сока, тому пряник, в общем, ну, вот бегает, вот, а Володя уже так лежит, собственно, смотрит, но он сам понимает, потому что он сам очень много перенес. А чему я поясню, я единственное боялся, что он лишится сам? Коли він там буде сам в реанімації, що в нього почнеться це психічне зрушення якесь, щоб не поїхала криша, завжди в першій ночі ми сталися ці обстріли, ці гради. І от іменно ці дівчатка, якби до нього і хлопці не ходили, то, напевно, так би могло бути. І так само я тепер зроблю собі, появляю, я дуже багато говорю, дуже багато. То я то собі просто переживаю, що хлопці теж не було здоров'я. Ну, я поки їх тут мию, бо коли тяжкі, то я їх мити вже почала, навчилася. То я з ними говорю, не замовкаю. Може, я вже не доїла своїм трендішом, але я потім вже так бігаю, перевіряю, як вони, що там щось по можливості купую, бавлю. Тетяна розповідає, коли син сказав про своє рішення йти в армію, не відмовляла. Розуміла, що він неодмінно потрапить у зону АТО, але синову мрію стати військовим поважає. До того ж, материнське серце підказувало, що все буде добре. У мене 220 було процентів впевненості в тому, що він повернеться живим. Ну і здоровий, звісно. Ну, буде здоровий все одно. Не було би щастя, якби нещастя не допомогло, впевнений Володя. Саме завдяки тому, що потрапив до лікарні, зустрів своє кохання, розповідає червоніючи. Майбутній медик Наталя закохалася в хлопця, щойно побачила його в реанімації 16-ї лікарні. Він був трішки в шоці, він був під обезболюючими, йому було боляче дуже. Потім якось я по його історії знайшла його в соцсетях. Я його історію не вела, мені страшно було, не заходить. Знайшла в соцсетях, списалася, що треба, як треба. І потім в мене ще тиждень був практики, я ходила, допомагала йому. Потім сюди його перевезли, я за ним сюди поїхала.
Попереду на Володю чекає кілька операцій та пластика. Лікарняний мами добігає кінця. Тож дуже вже хотілося повернутися у свій Бандерштат, сміється мама Таня. Однак на машині переїзд із Дніпропетровська до Львова хлопець не витримає. Тож добру звістку приніс родині радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Борис Трейгерман. Авіакомпанії «Дніпровія», коли ми розказали їм твою історію, ну і що з тобою случилось, і ми сказали, зможуть ли вони зробити цей перельот, сразу же они отреагировали, да, конечно, привозите, все мы сделаем. Вот. И можете представить, они даже о деньгах не говорили, они сказали, привозите, мы отвезем. Богу дякувати, склалися так обставини, що ми одразу практично там за три дні вирішили питання з його транспортуванням, дякуючи і обласній державній адміністрації, і автомобіль швидкої допомоги доставити його до літака, а потім виявилося, що Дніпроавіа, що ну, ми були готові навіть своїм коштом його туди переправити у Львів, але Дніпроавіа також із таких патріотичних міркувань зможуть його доставити туди разом з мамою безкоштовно. Там вже домовлено зустрічається, будуть його зустрічати, і я вважаю це таким одним із прикладів того, що ми, якщо не можемо якось вже безпосередньо, як чиновники, допомогти кожній людині, то така чуйність і уважність є дуже важливим з боку от тих державців, які зараз є новою владою. Це позитивний приклад, і якщо кожен візьме з себе за моральне зобов'язання допомогти хоча б одній чи двом людям, то це буде дуже правильним, і суспільство наше буде виховуватися на позитивних прикладах. І вже наступного дня Володю із мамою зі шпиталю до аеропорту проводжали лікарі, товариші та кохана. Хлопець додому повертався зі змішаними почуттями. Їхати не хотілося, однак скучив за друзями та рідними. Бабусі, сестру, з сестрою скучився. Щойно стану на ноги, повернуся до Дніпропетровська, запевняє юний герой. Тут хоче одружитися і жити. Але це, якщо війна до того моменту закінчиться. Якщо ж ні, знову стане до бою. Цього разу вже у складі спецбатальйону Дніпро. Мама не відмовляє. Наталя хвилюється, але слово Володі – тепер закон. Мені сказали, що дівчина військового, то все треба. Нічого, це його мрія, нехай. Безумовно, Володимиру, швидшого одужання і те, щоб він знав, що і люди, які вважають його героєм, таким, яким він є насправді. Ну і здоров'я – найголовніше. Швидка хвилин за 20 доїжджає до аеропорту. І вже за два тижні до Львова вирушить Наталя. Закохані обіцяють, щойно закінчиться війна, запросять на весілля. Юлія Мельниченко, Олександр Вернігоров. Спеціально для 9 каналу.